Масштабна пожежа виникла на території готельно-ресторанного комплексу у Березнівському районі. У Рівному невідомі намагались спалити автівку БМВ. Нині поліцейські розшукують зловмисників. Про це та інше дивіться детальніше далі. Крадіжка елітного алкоголю закінчилась затриманням. Працівниця супермаркету у Вараші повідомила, що невідомий викрав із торгового закладу 3 пляшки елітного віскі. Поліцейським вдалося встановити, що до злочину причетний 21-річний місцевий мешканець. А вчинена того дня крадіжка була не єдиною. Завітавши до нього додому, правоохоронці вилучили частину напоїв та пляшки з-під решти алкоголю, яким він вже встиг причаститися. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 5 років. Близько 10-ї години ранку молодик разом зі своїм знайомим зайшов у торговий заклад у мікрорайоні Вараш за продуктами. Однак не стримався біля полиці з алкоголем і прихопив пляшку віскі, заховавши у рукав куртки та не розрахувавшись. Жителю Вараша повідомили про підозру в вчиненні крадіжок. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За скоєне йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк до 5 років. На Рівненщині вечеря товаришів завершилась смертю одного з них. У селі Великий Олексин жінка у квартирі сусіда натрапила на страшну знахідку. Чоловік, який проживав у квартирі поруч, лежав на підлозі без ознак життя. Загиблому було 49, жінка негайно викликала копів. Поліцейські попередньо встановили, що того дня до помешкання 49-річного чоловіка прийшли двоє знайомих односельців. Коли на столі спорожніла чергова пляшка, між господарем та 35-річним гостем виник конфлікт, під час якого молодший штовхнув старшого. Останній вдарився головою об меблі, а потім гість наніс ще кілька ударів по тілу господаря ногами. Бійку припинила жінка. Виявляється, коли господар запевнив своїх знайомих, що з ним все гаразд, ті пішли додому. Втім, отримані травми були несумісні із життям. Вночі господар квартири помер. Допомогти йому ніхто не міг, адже в своїй квартирі він проживав один. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть настала внаслідок внутрішньочерепної травми з крововиливами. 35-річному жителю Великого Олексина слідчі повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Слідчі підготували клопотання до суду про обрання йому запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Відповідно до санкції статті, підозрюваному, який раніше в поле зору правоохоронців не потрапляв, загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Навмисний підпал. У Рівному сьогодні вночі рятувальники гасили автомобіль БМВ. Автівка належить 34-річній рівнянці. Ввечері вона припаркувалась від транспорт у дворі, а близько 4-ї години ночі її розбудили сусіди. Автомобіль жінки палав. На місце викликали пожежників. Рятувальники вогонь загасили менш ніж за годину, однак він встиг пошкодити передню та задню частини транспортного засобу. Правоохоронці, які працювали на місці події, заявили, автівку підпалили. Поліцейські з місця події вилучили змиви паливно-мастильних матеріалів та пожежне сміття. Слідчі Рівненського відділу поліції за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. П'ятеро людей госпіталізували до лікарні внаслідок аварії, яка трапилась у Радивилові. Вночі 8 квітня керманич автомобіля «Рено» не впорався з керуванням, і як наслідок транспортний засіб перекинувся на дах. Постраждали всі пасажири та водій легковика. Двоє з них в реанімації. Рятувальники, які усували наслідки дорожньо-транспортної пригоди, надавали й домедичну допомогу потерпілим. Нині всі обставини з'ясовує поліція. Рухаючись зі сторони центру міста в напрямку автодороги Київ-Чоп, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням, виїхав за межі проїзної частини та допустив перекидання транспортного засобу. Кермувальник та 24-річний житель села Опарипси перебувають у реанімації. Інших трьох пасажирів, двох 18-річних жителів села Опарипси та Грушвиці Рівненського району, 16-річного здолбунівчанина, госпіталізували у травматологічне відділення із травмами різних ступенів. Автомобіль вилучений. Крім того, у водія відібрані зразки крові для визначення стану сп'яніння.
Другий підпал на Рівненщині за добу. У селі Малушка, це Березнівський район, горів будинок для відпочинку, що на території недобудованого готельно-ресторанного комплексу. Вогонь охопив дерев'яну споруду повністю. Існувала загроза, що полум'я помандрує й далі, зокрема й на приміщення ресторану. Повністю пожежу ліквідували за 3 години. На місці працювали й правоохоронці. Вони з'ясували, що невідома особа облила речовиною із характерним запахом паливно-мастильних матеріалів 3 дерев'яних будиночки для відпочинку, підпаливши один із них. Нині за цим фактом проводиться досудове розслідування. Унаслідок пожежі, яку ліквідували рятувальники, вогнем знищено дах, пошкоджено перекриття та стіни. За результатами огляду місця події, поліцейські вилучили залишки факела, пожежне сміття та змиви паливно-мастильних матеріалів. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу, слідчі Березнівського відділення поліції розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Зловмисників встановлюється.